У мене ще одне питання до вас щодо Придністров'я. Як ви взагалі оцінюєте ситуацію в Молдові, її позицію? Як має бути вирішено питання Придністров'я? На що нині має піти Молдова? Чи залишити все так, як є? Ні, залишити так, як є, вже не виходить. Молдова стала на шлях європейської інтеграції. Вона оголошена країною-кандидатом на вступ до Євросоюзу. Це означає, серед іншого, і те, що їй треба вирішувати Придністровське питання Молдові як державі, відновити свій суверенітет над частиною території Молдови, якою є Придністров'я. Про це вже не один раз заявляли молдовські чинники, особливо після зміни уряду, який щойно відбувся в Кишиневі. Знову почали звучати голоси про те, що Молдова налаштована інтегрувати Придністров'я до складу Молдови. На це існує ціла низка відповідних мирних пропозицій, і Європейський Союз був задіяний і продовжує бути задіяний в регулюванні цього придністровського питання і Україна. Відповідно, ми почули позицію Російської Федерації, яка категорично і знову ж таки виступила з погрозами про те, що, не дай Бог, там будуть якісь кроки з боку Молдови і в тому числі з боку України, яку не вважає, що Україна в якийсь спосіб буде цьому сприяти. Ми будемо сприяти політичними методами відновленню суверенітету Молдови на своїй території. Я не думаю, що в планах України є якісь плани, так би мовити, силового втручання в цей процес, але політична підтримка від нас завжди буде, я думаю, і це природно. Ну, тобто це питання до Молдови, який спосіб вона обере для того, щоб інтегрувати цю частину своєї території до складу, знову ж таки, відновити суверенітет на цій території. Ну, наша політична підтримка там завжди буде.